У межах культурного марафону «Не забуваючи минуле, погляд у майбутнє», який ініціював президент Володимир Зеленський з нагоди 30-річчя незалежності України, на Берегівщині відбувся арт-проєкт «Виноградна лоза». По всій країні і в Закарпатті також відбувається ціла серія культурно-мистецьких заходів в честь святкування 30-річчя нашої незалежності. І сьогодні якраз одне з таких свят, яке присвячено виноградній лозі, винограду, вину, тобто нашим традиційним закарпатським промислам, чим ми дуже пішаємось, тому що дуже мало регіонів в Україні і загалом в світі, де росте виноград і де виробляється вино. Гостей зустріла магістри Берегівського лицарського ордену виноробів імені Святого Венцела, а також фольклорні колективи району, які виконали колоритні композиції і продемонстрували традиції походу на винний бал. На власні очі гості заходу мали змогу побачити, що таке виноробство, специфіку виноградарства як ремесла, дізнатися, як виробляють чудо-напій на провідній виноробній компанії Закарпаття, адже на них чекала пізнавальна екскурсія територією виноробні та музеєм виноробства і демонстрація виготовлення бочок. Виноградарство, виноробство є нашими споконвічними ремеслами. У кожному дворі, як вже було зазначено на сцені, кожен двір прикрашає Лугош, у кожному підвалі знаходиться гарна бочка доброго вина, а сама виноградна лоза, як є назва нашого мистецького проєкту, є символом Виноградівщини та Берегівщини, які сьогодні об'єднані в один великий район. Тож представляємо нашу культуру, наші традиції. Протягом усього дня тут виступали фольклорні, танцювальні і музичні колективи району та студенти Ужгородського інституту культури і мистецтв. Проводилися конкурси, майстер-класи, виставки. Для гостей були підготовлені спеціальні фотозони та багато іншого. Всі, хто живе в Закарпатті, обожнюють вино, і це для нас всіх велике свято. Дуже приємно бути тут, поміж інших, розділяти цю радість. На жаль, у період карантину дуже мало таких проводилося заходів, і зараз я дуже рада бути тут. Подобається захід, дуже цікаво. Дуже цікаві колективи виступають з Виноградівщини. Наші закарпатські вина найкращі, інші не можуть бути. Мені тут подобається музика і все мені тут подобається. Я думаю, що такий час вже давним-давно не було ніяких заходів. Це реально має бути святковий настрій. Я бачу танці народні, це моя любов. Виноробство та найсмачніші вина є окрасою Закарпаття та справжньою візитівкою краю. Організатори заходу мали на меті ознайомити гостей проєкту із давнім ремеслом та показати усю культуру та самобутність Берегівщини.